Українська народна казка «Іван побиван». У надивсь давним-давно один страшний змій у якусь слободу людей їсти. Та й поїв чисто всіх. Зостався один тільки дід. «Ну, – каже змій, – завтра поснідаю». А через ту слободу та йшов один бідний хлопець, та й проситься ночувати. «А хіба тобі життя надокучило?» – питає його дід. «Як?» – каже бідний хлопець. Дід розказав йому, що тут змій усіх людей переїв і ще завтра його з'їсть. Каже хлопець, – подавиться. От прилітає змій, побачив хлопця та «О, це добре!» каже, «Був один, а тепер двоє». А хлопець, «Гляди, не подавись». Змій і дивиться. «Як?» – каже, «Хіба ти сильніший за мене?» «А вже ж!» «Який же ти сильний? Я он, бач!» Та взяв камінь, як здавив, так з нього мука й посипалась. «Ей, це дурниця!» каже хлопець, «здави так, щоб в нього юшка потекла». Та тут же взяв ворочок сиру, та як натисне, а з нього сироватка і потекла. «Отак», каже, «дави». «Ну, ходім», каже тоді змій, «за товариша будеш». А хлопець йому, «хіба за старшого?» Ото й пішли. Питає його змій, «а як звуть тебе?» «Іван побиван», каже хлопець. «Ну, змій вже й боїться його, щоб ще мене, думає, не вбив». Стало на обід. Змій каже, «Підеш ти, хлопче, та принеси вола, будем обідать варити». Пішов хлопець, ходить по змієвій череді та й зав'язує волів хвостами докупи. А змій ждав, побіг сам. «Що ти робиш, хлопче?» «Буду ще тобі по одному носити, я всіх зразу хочу забрати». «Та ну тебе к бісу, ти мені всю худобу переведеш». Стяг змій з вола шкуру і поволік. Оддає він хлопцеві ту шкуру. «Іди, – каже, – води принеси». Узяв хлопець шкуру, на силу дотяг її до колодязя. Та як упустив туди, то вже й не витягне. Тоді зробив собі лопату та й ходить кругом криниці, підкопує її. Прибіг змій. «Що це ти робиш?» «Буду я тобі шкурою воду носити. Я зачеплю всю криницю та й приволочу». «А щоб тебе?» каже змій, та й злякався хлопцевої сили. Поніс сам. «Піди, каже, хлопче, дров принеси. Вирви там сухого дуба та й буде». «Буду я тобі трошки носить, якби дубів 20 заразом, то б так». Та й удав, ніби розсердивсь, не пішов. От змій наварив, сів і їсть. А хлопець ніби сердиться і обідать не йде, бо ж як піде, то змій зразу здогадається, що він не сильний, як побачить, що хлопець менше нього їсть. А як зосталось небагато, то він сів і собі посьорбав та й каже «мало». «Ну, каже змій, то ходімо тепер до моєї матері, вона нам вареників наварить». «А як і ти, то й ти», каже хлопець, а сам думає, «ого, тепер пропав». От як почали їсти, а вареників стоїть бочок 20, то змій все їсть та їсть, а хлопець усе за пазуху та в штани ховає, усе ховає. Вже казанів з 20 подали, а він одно ховає. Як поїли, то змій каже, «Ходім на камінь крутитись». «А як і ти, то й ти», каже хлопець. Змій як крутнувся, аж вогонь пішов. «Дурниця», каже хлопець, «ти так крутнись, щоб юшка потекла, та як притисни до каменя ті вареники, що в його одежі, а з них так юшка і бризнула». «Отак», каже, «крутись», та ще й додає, «от як дави». Ну, змій вже вкрай злякався Івана побивана, але ще каже, «Ану, давай хто сильніше засвище». Змій як свисне, аж дерева пригнулись.
«Ну, – думає Іван Побиван, – що його робити?» А тут лежала одна залізяка. Глянув Іван на неї та до змія: «Зажмур очі, бо як свистатиму, то тобі можуть очі повилазити». Змій зажмурив. А Іван Побиван: «Як огріє змія з залізякою!» То той аж здригнувся. «Правду кажеш, – каже змій, – ледве справді очі не повискакували. Та вже, щоб хоч не бути з Іваном у купі, то побудував йому хату на отшибі, а сам давай з матір'ю радитись, як би їм його звести зі світу. «Давай, – кажуть, – його спалим». А хлопець підслухав це та десь і сховався. От як спалили хату, хлопець прийшов, став коло попелу та й струшується. Приходить змій: «Що ти, хлопче, хіба ще живий?» «Живий, тільки цієї ночі мене щось ніби блоха вкусила». «Ну, думає змій, от такого треба подалі. Та як дремонув з тих країв, то тільки його й бачили».